Дорогі мої друзі, колеги, побратими, викладачі, співробітники, спудеї, меценати, благодійники, я щиро сердечно вітаю всіх з святом незалежності нашої держави. 30 років незалежній державі Україна і 27 років Національному університету Острозька академія. Ми майже ровесники, ми йдемо пліч-опліч і відроджуємося пліч-опліч. Я глибоко переконаний, що ніколи б не було б Національного університету Острозька академія, якщо б не було незалежної держави Україна. Я глибоко переконаний, що ніколи б не було в Національному університеті Острозька академія концепцією формування на національній свідомості студентів і на національній моралі християнських студентів, якщо б не було б незалежної держави Україна. В неймовірно важких умовах, в умовах війни, наша держава впевнено йде вперед. І це є свідченням того, що Україна відбулася, Україна була, Україна є і Україна буде. Острозька академія з великими зусиллями в маленькому містечку за ці 27 років зайняла своє почесне місце серед найвідоміших навчальних закладів і України, і далеко за її межами. Цього року ми будемо відзначати 445 років вищої освіти України. Цього року ми відзначаємо 445 років першому вищому навчальному закладу Східної Європи Острозької академії. І це є свідченням того, що Острозька академія була, Острозька академія є, і Острозька академія буде навіки вічні. Я вітаю вас щиро, мої дорогі друзі, з святом щастя, здоров'я, везіння, Божого благословіння і впевненості вперед для нашої рідної України і для Острозької академії.